Неприбуле господарю до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці? Сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми же будемо господарями.